Привіт, друзі, ми з України. Ми з України це, напевно, не моя крилата фраза. Моя крилата фраза це, напевно, характерник представляє такий то твір такого-автора. то автора. Ну і спроба начитки цього твору. Але сьогодні не про це. Сьогодні про новий формат ем, відео і аудіо це війна. Це певний такий формат. Е, Подкастів, який, власне, покликаний висвітлити ту чи іншу сторону підготовки до війни. Підготовка часом відбувається під час самої війни, яка вже триває більше трьох тижнів. Вже скоро буде місяць, поки один божевільний з сусідньої держави розв'язав цю страшну війну. Але в будь-якому разі, сподіваюся, що ця серія подкастів допоможе вам. Якось хоча б деякі речі, які ви, можливо, опустили під час підготовки в перші дні війни надолужити, розкласти в будь-якому разі по поличках дещо. Постараюся випуски готувати щодня, тобто, щоб щодня вони були вже доступні, стисло на базі доступної літератури, на базі. Дуже часто офіційних якихось рекомендацій тих чи інших структур, Міністерства з надзвичайних ситуацій готувати цей матеріал. Це версії, звісно, не остаточні. Тобто, ви радьте, в коментарях можете ділитися своїм досвідом, своїми порадами, що ще додати, що можливо забрати. Чому досі вже стільки часу пройшло, досі нічого подібного я не випустив, а випускаю так пізно. У мене, по-перше, була дуже велика зайнятість, вона не зникла. Тобто, у мене боротьба йде на своєму фронті. Я сподіваюся, що там вона йде успішно, але це забирає дуже і дуже багато часу, зусиль, ну і пов'язане безпосередньо з моїм професійним заняттям. Також у мене такий великий сумнів, чи не чи не зайве це, чи далі дійсно поради, чи вони нікому не зашкодять. Подкасти з цієї серії будуть мати мінімалістичний дизайн, у мене немає часу. Накручувати візуальну складову, тобто готувати якісь там переходи, ефекти, уривки відео, купа написів, які би так комфортно так виглядали для ваших очей і були би, звісно, дуже потрібними для того, щоб втримати увагу аудиторії. Також велике дякую Гіматико за допомогу. Дмитре, ти молодець. Я обов'язково використаю. Твої матеріали і надалі, звичайно, переробляючи їх. Дещо. Дякую за допомогу. Ну, Перші випуски, я сподіваюся, нікому не, за... не зашкодять. І перший випуск сьогоднішній це війна, підготовка. Це така підкатегорія певна, тривожна валізка. Ну, і зразу трохи єресі. я би пропонував готувати навіть не одну тривожну валізку, а дві. Перша валізка це екстрена, тобто вона дуже екстрена, вона має бути постійно готова, постійно десь стояти на виду. І коли, не дай Боже, щось одразу ж хапається її на плечі, вона має бути легка, тобто з неї можна навіть бігти і пересуватися відповідно до бомбосховища найближчого, якийсь найближчий, безпечний куток, безпечне місце. І вона, скажімо так, не має обтяжувати людину. В той же час ця валізка не має бути такою, що забезпечить людину на довший час, тобто на день буквально, і вбереже якісь най-най-най-най найцінніші -най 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 речі, найважливіші речі для того, щоби вижити, дати собі раду. Отож, ця дуже екстрена валізка в будь-якому разі має містити такі категорії речей. Категорія перша це документи і гроші. Потрібно підготувати наперед паспорт, копії всіх необхідних документів це свідоцтво про народження, своє, само собою, ем, сім'ї. Це військовий квиток для тих, хто перебуває на військовому обліку, документи про освіту, трудова книжка, пенсійне посвідчення хто пенсіонер. Обов'язково документи власності на майно. Ну й далі вже опціонально, які ви документи вважаєте найважливішими, там посвідчення водія і так далі. Так далі вони мають обов'язково бути в цій категорії речей, яка йде в дуже екстрену валізку. Гроші я би радив, звичайно, готувати і готівку, і банківські карточки, причому тримати їх обов'язково треба в різних місцях. Тобто навіть частину йде в екстрену валізку, екстрений рюкзак, можна навіть перефразувати, а інші в одязі, в надійних кишенях, так ви матимете більше шансів їх уберегти, раптом що, раптом зелені чоловічки схочуть поживитися за ваш рахунок. Далі це все має перебувати у файлі. Найпростіший варіант файл, складніший варіант, але, напевно, більш надійний це прозорий пластиковий пакет на застіпці. Тобто, навіть не дай Боже дощ чи вологість, ці речі не пропадуть. Ну і також до цієї категорії умовно можна віднести ключі, тобто ключі від дому, від машини, вони теж тут мають бути. Наступна категорія це техніка. Техніка мобільна, комп'ютерна. Тобто раптом у вас є такі речі, і, само собою, вони можуть коштувати дуже і дуже дорого, мало не як автомобіль, то ви з собою їх обов'язково берете, плюс обов'язково не забудьте збирати їх разом із зарядками. Ну і до цієї категорії можна віднести павербанк. Який дуже часто не просто заряджає а ще й різні китайські із різноманітними функціями, вони ще можуть навіть світити, тобто одразу ж заміняє вам ліхтарк. Наступна категорія це засоби гігієни. Вони потрібні для того, щоб комфортно себе почувати або максимально комфортно. Які це можуть бути, це обов'язково серветки, сухі, вологі, ну і далі вже опціонально, тобто якась там якась зубна паста, щітка, тощо. Дуже важлива категорія це аптечка. Що стосується аптечки, це, звичайно, так не перелічиш голосом, або невеликий відсоток людей є, які добре сприймуть це на голос. Тому я подаю в описі під відео найважливіші. На мою думку, і на думку надзвичайників наших перелік ліків, препаратів, плюс у мене були консультації з професійними фармацевтами, які порадили най-най-най необхідніші речі, які можна взяти з аптек, щоб мати під рукою. Ну і плюс, якщо ви вживаєте щодня якісь медичні препарати. Не забудьте їх, якщо ви маєте рецепти на препарати, то додайте їх до документів, те, щоб не забути. Наступна категорія це провізія, і тут, якщо ви хочете з цим рюкзаком так, теоретично бігти, тікати від якогось бомбардування, від небезпеки, то я би радив не набирати їжі і води на три дні, як це рекомендує більшість інструкцій. А взяти якусь пляшку води літрову, скажімо так, і продукти харчування, які дають вам багато енергії, багато калорій одразу ж, які компактні до максимуму, ну і не потребують якогось додаткового приготування. Тобто це чорний шоколад, це якась жменя льодяників, щось в такому стилі, солодощі, які зразу дають вам вуглеводи для. Швидкого пересування, відновлення енергії. Наступна категорія це одяг і плет. Теплий одяг, оскільки зараз ще підступний доволі в температурному плані березень, то теплий одяг має бути на собі. Плюс, якщо є така можливість, потрібно підготувати якусь термоковдру, плед, щось подібне, щоб можна було накритися навіть у тому ж самому бомбосховищі, яке переважно дуже холодне. Також це багато місця не займе, але може врятувати комфорт на кілька днів, ну і, само собою, навіть здоров'я, радив би взяти нижню білизну, хоча б найелементарніший комплект, плюс шкарпетки. Рекомендують в різних інструкціях технічні засоби, такі як мультитул, в кого він є, тобто цей складний ніж, так, лезо ножа, шило, викрутко, ножиці і так далі. І то, що це опціонально, звичайно, що, але в будь-якому разі в цьому, в цій найбільш екстреній валісті чи рюкзаку, мав би бути обов'язково хоч якийсь, але ніж, він в усій людській цивілізації, практично, річ і досі незамінна. Також олівець, хоча, знову ж таки, навряд чи він вам придасться, але якщо придасться, то. Він може врятувати і життя комусь, сірники і запальничка. Ну, на всілякий випадок. Знову ж таки, багато місця не займає, а може дуже і дуже допомогти. Валізка другої черги це, власне, той, напевно, мінімум речей загалом, який варто взяти з собою, якщо безпосередньої небезпеки немає, але вам треба швидко, терміново покинути. Дім, ну і тут вже більше е, у вас з'являється можливостей, щоб пересуватися, е, несучи більше речей, більшу вагу. Е, це тоді варто готувати загалом якісь сумки, так? але мати під рукою ту сумку, яка, яку можна, скажімо так, залишити на сам кінець, тобто яка може замінювати ту ж саму валізку. Другої черги, яка не дай Боже щось, то вона все одно лишається в руках, і в ній зберігаються все ж таки якісь базові необхідні речі для того, щоб вижити, бо невідомо кого що чекає і коли. Отож, це має бути якесь надійне взуття, зручне взуття обов'язково. Це має бути теплий одяг, це має бути, звичайно, все у міру... Потреби в міру вмістимості, в міру ваших фізичних здатностей перетягувати цю саму сумку чи великий рюкзак. Це має бути вода і продукти харчування на три доби, знову ж таки, якісь солодощі води набагато більше. Тобто, рекомендується навіть пляшка від літра до півтора літри води на день на добу. тобто Доволі велика великий вміст. Хоча так, суто теоретично, чи не практично ми живемо в міських агломераціях. Тобто тут проблема з водою, начебто в більшості місць Маріуполь, Бідний Маріуполь, я не рахую, то не мало би бути. Це можуть бути консерви, м'ясні, рибні, ну і інші категорії речей, які можуть придатися вже. В дорозі, це, наприклад, той самий скотч. Чомусь, не знаю, чому рекомендують багато речей, які, в принципі, навряд чи вже знайдеться в сім'ях звичайних українців, той самий радіоприймач, ті ж самі сигнальні пристрої, компас і так далі. Ну, Але деякі все ж таки треба з собою взяти, наприклад, нитки, голки, свисток. Пакети для сміття, які придадуться. Ліхтарик. Ну, ліхтарик, звісно, він може навіть йти в першу чергу в найекстреніший рюкзак. Компас, в кого є годинник наручний, телефони швидко розряджаються, якщо немає можливості підзарядити, як годинник він вам не допоможе. На цьому все. Сподіваюся, що моя балаканина якось не. Була для вас абсолютно нудною і всім удачі, бережіть себе, ну і ми обов'язково обов'язково переможемо. Іншого варіанту я навіть не розглядаю.